Михайло Майструк веде бізнес зі своїм батьком. Власне, той започаткував мережу стоматологічних клінік ще 12 років тому. До цього, каже син його батько Василь Майструк, що в 30 років працюючи в державній клініці. Коли ж вирішив займатися власною справою, не так то й легко було достукатися до влади, щоб навіть взяти в оренду певне приміщення. Нині ж, запевняє чоловік, чиновники більш відкриті, запрошують у кабінети поза чергою. Втім, зазначає, для процвітання бізнесу в нинішній скруті одного лише розуміння недостатньо. Криза торкнула всіх, відповідно, так само торкнулася наших пацієнтів, які навіть які були багатшими, вони стали набагато біднішими. Буде економіка нормальна, стабільна, відповідно, кожен з пацієнтів чи з потенційних клієнтів наших, можна так сказати, відповідно, зможе до нас звернутися, чи до моїх колег, чи в інші структури, стоматологічні, медичні, це буде набагато легше. Як би важко не було, бізнесмени всіляко намагаються втриматись на плаву. Тож представлених до нагороди 64 суб'єкти підприємницької діяльності міський голова Рівного недарма назвав основою демократії. Адже вони – середній клас, який не залежить від влади і може вільно заробляти. Втім, чиновники хоч і не втручаються, але допомагають створити комфортні умови для ведення бізнесу у Рівному. Наша задача, щоб ці люди відпочивалися в місті Рівному вільно і не залежали ні від мене, ні від кого іншого. От в минулому році започаткували цю програму по оплаті процентів по кредитах. Невеличкі, але все ж таки спрощують. Це і зміна ставок оренди для підприємців, то, що ми недавно зробили. Це дуже багато речей. Це вільний доступ до влади, це сприяння влади у всіх можливих проявів, про які навіть зараз я ще собі не підозрюю. Тобто, хоче підприємець, треба зробити так, щоб він працював, приносив прибутки, платив заробітну плату тим, хто в нього працює. А це понад 20 тисяч людей, які працюють на місцевий бізнес. Той, в свою чергу, щорічно приносить скарбниці Рівного близько 70 мільйонів гривень податків. Ольга Міхньо, Володимир Захаров, новини Рівного.